Громадська організація «Розвиток разом» оголошує про початок проєкту «На старті» – бізнес-проєкт як спосіб самореалізації жінок малих міст для жінок Зміївського району. Шановні жінки, якщо бажаєте зробити своє хобі джерелом постійного доходу, самореалізуватися в улюбленій сфері, запрошуємо взяти участь у проєкті. В межах проєкту планується провести просвітницьку роботу в форматі тренінгів про переваги, методи та можливості легалізації власної підприємницької діяльності, менторську підтримку для підготовки власних бізнес-планів в якості фізичних осіб-підприємців та часткове покриття витрат на закупівлю засобів або обладнання для розширення власної справи для тих, хто захистить бізнес-план. Умови участі на основі конкурсного відбору. Вік 18+. Заповнюйте реєстраційну анкету до 30 квітня на сайті, який ви бачите на своїх екранах. Проходження профорієнтаційного тестування після заповнення реєстраційної анкети. Місце проведення навчання – місто Зміїв. Термін навчання орієнтовно 15-31 травня. Проєкт реалізує громадська організація «Розвиток разом». Діяльність виконується в межах проєкту тут центр гендерної культури як платформа для розширення прав і можливостей жінок та молоді, який фінансується Європейським Союзом.